Дійсно, ми тут, ті, які знаходимося, будемо говорити, в тилу, повинні зробити все для того, щоб допомогти тим людям, які там воюють, і їх родина. Я хотів би зазначити те, що більшість родин, яких мобілізували їхніх синів, чоловіків, вони, ці хлопці, були і годувальники цих родин. І, звичайно, те забезпечення, яке там їм при виконанні своїх військових обов'язків надається, воно не покриває тих витрат, а повірте, це забезпечення не таке вже велике, про яке, можливо, можна почути в засобах масових інформацій із владних каналів. Ще до недавнього, до Нового року, скажімо, бієць Національної гвардії, бієць полку Азов, це достомінно мені відомо, до Нового року максимальна була оплата, це 4 тисячі гривень. В січні місяці їм пообіцяли, що воно буде на рівні 6-8 тисяч. В лютому пообіцяли, що це при зоні бойових дій буде збільшено. Але ще люди не закінчився, що там воно буде невідомо, то до цього часу ця оплата не покривала тих навіть витрат, які ті бійці мали нести у тих зоні бойових дій. Тому що не завжди і вони могли дочекатися волонтерів, які проведуть їм зубну пасту, щотку, вибачте, за вираз, нижню білизну, там носки, все остальне, які армія не забезпечувала. Друге. Тобто родинам допомагати грошами вони не могли. Друге. Зачасту сім'ї, які зараз будувальники пішли воювати, мають проблему із тим же зайнятістю. Тобто я хотів звернути вашу увагу. Можливо, ми якимсь чином ви візьмемо на облік ці родини і запитаємо їх, чи вони трудовлаштовані, і щоб вони мали пріоритетне право трудовлаштуватися. Тобто, якщо є сьогодні якась посада, можливо, в першу чергу пропонувати їм. Це буде допомога якась від нас. По трудовлаштуванню воїнів, які там проходять службу, ну, я вам скажу, їхній настрій, вони ще воюють. І вони навіть поранені, хочуть підлікуватися і знову йти туди, до своїх товаришів, які там залишилися. Одиниці, напевно, залишаються або ті, які контужені, або ті, які вже явно інвалідами, які не можуть воювати. Зрозуміло, для них теж потрібно шукати якусь роботу. От, і ви всі знаєте, що в нас практично підприємства не сильно хочуть брати тих людей, які мають обмежене здоров'я. Напевно, теж потрібно цим питанням опікуватися. Тому що підприємства, установи, організації, з яких було мобілізовані наші хлопці, мабуть, розкаже їхні права і обов'язки Тарас Щербатюк, який юрист, який вивчає це питання. Я хочу ще на кінець зазначити про те, що міська рада намагається прийняти програму підтримки учасників АТО. Дуже тяжко це йде. Через те, що немає там такої єдності, не хочуть сильно виділяти кошти, хоч міською програмою передбачено 75% на оплату комунальних послуг за рахунок міського бюджету. Програма дублюється з державною програмою, але в державній програмі написано чітко тільки учасникам бойових дій. Учасника бойових дій на сьогоднішній день отримали порядка 3 тисяч людей, а загинуло вже більше 8 тисяч. Тобто на тому державному рівні дуже тяжко чують потреби цих людей. То я думаю, що ми там в Черкасах, і в міській раді, в обласній раді будемо робити все для того, щоб їм допомогти. І на цьому рівні, що ми зараз зібралися, будуть вислухані слушні питання. Думаю, що дуже конструктивно повинно бути прийняте рішення по цій нараді, які дійсно можуть полегшити в першу чергу проблеми, які є у сім'ях. У сім'ях, тому що, повірте,
коли приїжджаєш туди до хлопців, в них питання, що там, як там мої, допоможіть там чимось. Тобто вони не навіть не про себе турбуються, турбуються про людей. Дякую. То запитання, то а у вас є реєстр цих родин? Ви знаєте, у волонтерських організацій у Черкасах дуже багато. Напевно, ми будемо ініціювати для того, щоб якийсь реєстр цих громадських організацій зібрати, і щоб було видно, хто ким опікується. Бо ви знаєте, що тільки мобілізованих зараз більше 100 тисяч, до того було 54 тисячі там знаходилося, черкащан. По різних даних від тисячі до двох тисяч людей перебуває в зоні АТО, тільки не черкащан, а з міста Черкас. Черкащан набагато більше. От. І я можу сказати, що наша волонтерська організація опікується 95-ю аеромобільною бригадою і полком Азов. Реєстр цих в нас є. Інші, наприклад, самооборона займається Нацгвардією Айдар. Інші там іншими полками. Тому через те я думаю, що цей реєстр буде тоді, коли буде відомо, і напевно вам треба буде скоріше всього розіслати по волонтерських організаціях, от, щоб вони надали всю інформацію про тих, хто воює, і яка родина де знаходиться, і напевно яка родина чого потребує. Тоді і вам буде легше, наприклад, напевно, мати зв'язок і мати якусь там базу даних, от, для того, щоб, якщо у вас з'являється якась там посада, пропонувати іменно цій родині цю посаду, мати ту картотеку, якої ще немає, на жаль. Зайду в другу боку. А реєстр волонтерських організацій є ваш? Волонтерських організацій реєстр є у державного реєстру. Юстиції? Юстиції, так, вони все реєструються. Є волонтерські угруповання, які не стоять на світі. Ну, це, ви знаєте, згідний з вами, от, але це вже, ну і в міській раді там того немає, і в раді теж там немає. Зазвичай є закон сьогодні про волонтерську діяльність. Я вам скажу відверто, так, звісно, от, наприклад, от до 2 лютого в нас не було волонтерської організації, волонтер Черкащини. Я із червня місяця як депутат міської ради просто організував групу депутатів небайдужих черкащан і займався цією діяльністю. От, ну, якщо вона висвітлила, хтось знав. Але в юстиції ми не були зареєстровані. Тобто, в принципі, потрібно, напевно, приводити цю діяльність у рамки чинного законодавства. Іначе так не можна просто вилавлювати когось, що хтось там йде з скриньки і каже, я допомагаю. Допомагаю чи не допомагаю, це невідомо. Я тоді передам. Представтеся, бо приєдналися. Мене звати Миса Наталя Володимирівна, я координатор кризового центру і спільноти психологів і психотерапевтів Черкащини. Я хотів би додати і затронути питання стосовно тих людей, які працюють офіційно на тих чи інших підприємствах, яких повістку визивають в воєнкомат, а потім призивають його в зону АТО. Рідко буває, що просто підприємства звільняють. Щоб ви знаєте цих осіб, що ви знаєте, це заборонено. Але ж питання в мене, мабуть, як і від цих осіб, які призивають, так і від підприємств. Немає інформації стосовно виплат з державного бюджету, компенсації цим підприємствам, як будуть повертатися кошти, ту одну мінімальну заробітну плату, яку повинна виплачувати підприємство. І за цього, я так розумію, і виходить такий якийсь самбур, тому що підприємства зачасту просто не хочуть платити цих коштів. Я гадаю, що потрібно звернутися, мабуть, до компетентних органів. Ну, центр зайнятості також, мабуть, повинен приймати в цьому участь. Контроль за тим, щоб було менше незаконно звільнених і щоб належним чином потім проводилися виплати підприємства. Тобто звільнення людини, яка працювала
і була мобілізована, і потім підприємство від нього відмовляється. Ну це ну, зовсім не гоже. Ну, але на упередження, щось таких фактів у вас немає? Скажіть, будь ласка, є такі факти? Ні, це упередження. Ну, таких офіційно фактів, я думаю, немає. Це, мабуть, потрібно запитати в інспекції праці. Наскільки в них там багато. Я хочу сказати, як людина, яка представляє тут сьогодні роботодавців, да, що на сьогоднішній день от ви